На Миколаївщині за матеріалами Служби безпеки України до 5 років позбавлення волі засуджено колишнього заступника голови однієї з райдержадміністрацій області. В рамках соціальної програми «Керую» в Миколаєві побував автобус-привид – авто, що їде без водія. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку! На Миколаївщині за матеріалами Служби безпеки України до 5 років позбавлення волі засуджено колишнього заступника голови однієї з райдержадміністрацій області. Оперативники спецслужби встановили, заступник голови Єланицької райдержадміністрації вимагав і одержав від комерсантів неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів США за надання відповідних дозвільних документів. Суд визнав чиновника винним у скоєнні злочину, передбаченого статтею Кримінального кодексу України, з позбавленням права займатися діяльністю чи обіймати посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і фінансово-господарських об'єктів терміном на 3 роки. Вирок набув законної сили. І у Миколаєві побував автобус-привид. Авто, що їде без водія, в рамках соціальної програми «Керуй» привезли до нашого міста Національна поліція України. Поліцейські шукають кращого водія. Миколаїв став третім містом в Україні, куди завітав автобус-привід і де поліцейські будуть шукати йому найкращого водія. Чому саме автобус-привід? Тому що він для нас став символом безвідповідальності, некерованості. Якщо ви побачите, як він пересувається, то ви в ньому не побачите водія. Саме задум такий, що таким автобусом-монстром на дорозі може стати будь-який транспортний засіб, який виїхав на дорогу і має у себе за кермом некерованого або невідповідального водія. Великі чорні руки на кермі, що нависає над лобовим склом. По боках розірвані автомобільні шини та частина автівок. Так виглядає автобус-привид. І він шукає свого водія в кожному місті, куди завітає. У Миколаєві ним стала жінка Людмила Пух. Їй вручили відзнаку. А її онуці Ангеліні доручили прикріпити на лобове скло автобуса-привида наліпку «Найкращий водій Людмила Пух». Я дякую всім тим, хто зберігає вірність правилам дорожнього руху і свідомого водіння. 70-річна Людмила Пов зараз на пенсії, але й досі за кермом. Має 40 років водійського стажу. Кермувала вантажівками. Каже, мріяла з дитинства стати водієм. А коли прийшла влаштовуватись на роботу до автопідприємства, її не хотіли брати. Я прийшла, була маленька, худенька, на мене подивилися, не хотіли навіть мене брати. Куди? Куди ми її візьмемо, куди ми її посадимо? А я плачу і просюся, візьміть і все, бачите, ви не пожалкуєте. Людмила Пов за роки роботи отримала 4 водійські категорії. Їй присвоєно найвищу кваліфікацію водій першого класу. Каже, пишається і цією нагородою. Це дуже, дуже велика нагорода для мене, я дякую за нагороди. А водіям хочу побажати, щоб були уважні на дорогах і поважали один до одного, уступали, якщо навіть і хтось там і нарушив, а ти прав, уступи лучше, хай буде так. Ну, щоб не було аварій, не було смертей, не було, бо кожного жде дома сім'я, і діти, і внуки. Організатори дали змогу бажаючим з допомогою спеціальних окулярів побути на місці п'яного водія. Потрібно було пройтися прямою та хвилястою лінією і не збитися зі шляху. Наступним містом, куди рушить автобус, привид шукати кращого водія, стане Хмельницький. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранковій програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемося в 8:30. Залишайтесь з нами.